Новини Студ ТВ. Доброго дня! Я студентка 4-го курсу факультету біології, географії і екології. Наш факультет об'єднує кафедри біології людини і імунології, соціально-економічної географії, екології та географії і ботаніки. На кафедрі ботаніки вже традицією стало вивчення рослин не тільки за допомогою лекцій, книжок, а й у природному їх середовищі. Під час навчально-польових практик з кожним роком студенти відкривають все більше куточків нашої країни. Карпати, Миколаївські гранітні схили, Південний Буг, плавні Дніпра, єдина в Європі пустеля, українські цілинні степи, узбережжя Чорного моря. Крім того, кафедра здійснює наукову роботу, до якої з кожним роком залучається все більше студентів. З допомогою водяного мікроскопа мікромет ми можемо бачити мікропрепарати з увеличенням до 1000. Що ми зараз і побачимо. На кафедрі біології людини та імунології студенти мають усі можливості для набуття теоретичних знань та практичних навичок роботи в науково-дослідницьких та клінічних лабораторіях. Навчальний процес відбувається у спеціалізованих лабораторіях кафедри біології людини та імунології, анатомії людини, цитології та гістології, імунології та біохімії, молекулярної біології. Наша міжкафедральна лабораторія дозволяє проводити молекулярні дослідження, виділяти ДНК. Також у нас в лабораторії проводяться навчальні заняття із курсів біології рослин, біології людини, біології тварин. Ми досліджуємо не лише ДНК, ще в цій лабораторії ми можемо проводити дослідження за допомогою імуноферментного аналізу. Студенти вчаться брати тканини лабораторних тварин і вирощувати їх у лабораторних умовах. Студенти-біологи також проходять цікаві навчально-польові практики із зоології хребетних та безхребетних. А в навчальній аудиторії з зоології студенти мають можливість вивчати тварин на практиці, використовуючи різноманітні колекції. Кафедра соціально-економічної географії також дозволяє студентам всебічно розвиватися. Велика увага приділяється студентській науковій роботі. Кафедрою проведено всеукраїнські наукові конференції, регіональні проблеми України, географічний аналіз та пошук шляхів вирішення. Також на кафедрі здійснюються навчально-польові, туристично-краєзнавчі практики, практики суспільно-географічних дисциплін. Кафедра екології та географії готує спеціалістів, за порадою яких звертається при плануванні діяльності у будь-якій галузі промисловості, у суспільному житті та інших галузях. Професійна діяльність спеціаліста-еколога пов'язана з захистом довкілля, його природних та антропогенних компонентів. Наш факультет готує фахівців за 6 спеціальностями. Спеціальність – середня освіта географія, спеціальність науки про землю, географія, біологія середнього освіта, біологія та екологія. Тож запрошуємо абітурієнтів вступати до нашого факультету, який готує високоспеціалізованих фахівців за природничими науками, а також відкриває широкий спектр для наступного працевлаштування. Новини Студ ТВ. Thank you.